Вода для життя, здоров'я та задоволення. Миколаївські активісти розроблятимуть проєкт облаштування одного з міських джерел. На допомогу запросили майстра водних справ зі Швеції. Джерело на півострові Аляуди відоме багатьом містянам. Активісти за ним доглядають, як можуть. Для них це не лише місце оздоровлення. Нині у цієї зеленої території є шанс стати облаштованим місцем відпочинку для миколаївців. Чоловік є то, на що він дивиться постійно. Тобто, якщо ми будемо наблюдати в нашому місті грязь, несуразні дороги, інфраструктуру, то ми виростемо покоління, яке буде, ну, яке не буде взагалі цінити красоту, якусь, ну, цивілізацію, собственно говоря. Гість з Європи – скульптор, дизайнер та інженер Найджел Велс. Він засновник компанії, яка займається очищенням води, не спотворюючи її природньої краси. Його водяні скульптури милують око відвідувачів дитячих та житлових майданчиків. Найджел – автор понад сотні проєктів. Своїм 40-річним досвідом із миколаївцями готовий ділитися безкоштовно. Я думаю, цей проєкт дуже важливий для Миколаєва. Це може стати туристичним місцем, де люди будуть поважати воду. На відкриту зустріч до читальної зали бібліотеки імені Марка Кропивницького змогла прийти лише 10-та частина небайдужих до Аляутського джерела. До початку презентації встигли озвучити чимало питань щодо можливих змін нинішнього стану водойми. Ми навіть там от на Аляудах граємо в хокей, і то зимою там теж купаємося. Просто ми хочемо зробити так, щоб народ це розумів, щоб рядом там було чисто, уютно і красиво. Згодом розроблений проєкт планують винести на розгляд місцевої влади, аби отримати фінансову підтримку на його виконання. Ганна Бадіна, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.